Завтра, 7 грудня, жителі трьох мікрорайонів Кропивницького на добу залишаться без води. Відключення відбудеться у зв'язку з ремонтними роботами. На водогоні мінятимуть труби. Водопостачання припиниться у мікрорайонах Масляниківка, Арнаутова та селищі Гірничому завтра з 8 години ранку. Відновлять подачу води у п'ятницю, 8 грудня, о 6 годині ранку. Жителів цих районів просять зробити необхідний запас води. В даний час проводиться реконструкція в нас водогону, тобто заміна старого водогону, стального на новий, з нових полімер піщаних трубопроводів. Замінена вже ділянка цього водогону. Зараз проводяться роботи по перепідключенню старої ділянки на нову. Роботи будуть виконуватися кількома бригадами, тобто виконуються оперативно, щоб своєчасно подати воду населенню.